надавати послуги. Щоб ви зрозуміли, що таке старший центр, це бивши всі ці, коли були МРЕО. МРЕО зараз нема, значить 17 центр в Україні. І керується в нас. Значить, де на сьогоднішній день вже все зроблено, значить буде електронна черга. Значить, за що того, що в нас якась одна каса, зараз встановили ще одну касу, у нас вже є три окошка, які будуть працювати. Ну і соответственно, за ці термінали і розшитувалися карточку. Ми це питання озвучували з банками, на сьогоднішній день буде встановлено. Я думаю, що воно буде, все питання буде постепенно все рішатися. 15 робочих місць там буде, да? 12 робочих місць – це працівники серед-центру, плюс 2 робочих місця, які на сьогоднішній день, ви знаєте, що всі довідки, які на сьогоднішній день були тут видавалися управління по судді, зараз вже в нас теж будуть видаватися. Ну і, відповідно, підготувалися 2 робочих місця, тому що ми спілкувалися на міській раді СНАП. Значить, якщо будуть надавати, значить, будуть вносити, вони будуть, ну, щоб вони хотіли, що ми будемо надавати послуги їхні, значить, ми будемо забезпечити їх робочими місцями. На сьогоднішній день, коли нам прийшла, мала бути довідку про зброю і так далі. Тобто, все це буде, воно в нас на сьогоднішній день вже зроблено. І я думаю, що люди будуть задоволені. Сервісний центр, який сьогодні у нас відкривається, 17 по Україні. Електронна черга вже працює, значить, буде видаватися талончик, буде там, ну, що на сьогоднішній день, завтра буде, воно все буде в пресі, маєте, телебачення буде, все буде показано, все буде. Хто вважає, можете завтра на 10-11 годину, можна приїхати, поприсутувати на відкритті сервісного центру західного Кружна 11 роботи. Кава має бути? Міністр є наш. Приклій Владислав Туди. Ще до мене якісь питання будуть? Якщо можливо, я вас прошу відпустити мене, тому що в нас, якщо можливо, так? Все, я вам дуже вдячний.